Росія киде у Бахмут літні підрозділи своєї армії, зокрема десантників. Про це в етері спільного телемарафону повідомив речник Східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий. Причиною цього стали величезні втрати серед вагнерівців. Однак, за словами Череватого, ці підрозділи також уже зазнали втрат і були доукомплектовані мобілізованими росіянами. Те, що з'явилися там десантники, це не підсилення радше, а те, що Вагнер отримує дуже великі втрати, і він змушений підтягувати додаткові підрозділи регулярного війська, десантників чи мотострілків, для того, щоб поповнити ту групування на цьому напрямку. Українські захисники за допомогою артилерії знищили рідкісну російську радіолокаційну станцію «Реп'яшок». Про це повідомили в оперативному командуванні «Північ». За їхніми даними, розвідники 30-ї механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького виявили ворожу станцію і надали її координати артилеристам 45-ї бригади. Ліквідували «Реп'яшок» одним точним пострілом із гаубиці. Над Сумщиною зенітники збили російський безпілотник. Про це повідомили в оперативному командуванні «Північ». Попередньо це дрон «Зала». Він призначений для дистанційного моніторингу. Застосовується, зокрема, і для спостережень на місцевості зі складним рельєфом та на воді. Вирили 70-кілометровий окоп під Мелітополем та замінували територію. Окупанти укріплюють свої позиції на Запорізькому напрямку, бо бояться українського контрнаступу. Про це в етері спільного телемарафону заявив керівник прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олексій Дмитрашківський. Це через страх контрнаступу, саме тому вони там так облаштовують свої позиції, будують фортифікацію, і саме прикро, що вони зараз дуже активно почали мінувати територію, причому я навіть не знаю, чи складаються ці карти мінних полів, щоб у разі чого, щоб потім можна було розмінувати. Територія дуже вражає, покрита тим, що заміновано. Два житлових будинки обвалилися у центрі французького Марселя. Постраждали 6 осіб. Про загиблих даних немає, але під завалами досі можуть перебувати близько 10 людей. Рятувальну операцію ускладнює пожежа, яка спалахнула після вибуху. Його причини досі невідомі. Вибух газу може бути однією із версій, зазначила влада регіону. Стан 5 постраждалих тяжкий, але не загрожує життю. 6-та потерпіла отримала допомогу після шоку. Окрім 2 будинків, які обвалилися, 3-я будівля постраждала частково. Також із 30 споруд довкола евакуювали усіх мешканців. Я знаю багатьох своїх сусідів і не розумію, чого чекати. Ймовірно, чимало з них опинилися під завалами. І це жахлива ситуація, жахлива для усіх нас. Масштабна пожежа у німецькому Гамбурзі. Горять складські приміщення у східному регіоні. Дим від пожеж токсичний і перемістився в напрямку центру Гамбурга. 140 людей з найближчих помешкань евакуювали. Усіх інших попросили залишатися вдома і не відчиняти вікон. Через задимлення з перебоями працює і залізничне сполучення. Що саме було на складах, не уточнюють. Німецькі ЗМІ припускають, що могли вибухнути контейнери із сірководним. Невідома і причина масштабної пожежі. Вогонь спалахнув близько 4-ї ранку, і загасити його повністю не вдається й досі. Куди звернутися по волонтерську допомогу, де знайти донора, як правильно представити свою ініціативу та як пришвидшити збір коштів. Усе це тепер можна дізнатися на одній волонтерській платформі UAHeroes.org. Її презентували на форумі у Харкові. Захід зібрав понад 100 учасників і не лише з України. На новій платформі є інтерактивна карта. За її допомогою можна знайти організацію чи індивідуальну ініціативу, щоб допомогу можна було отримати якомога швидше. Аби все було прозоро, волонтери звітуватимуть, кому допомогли і що, і куди доставили. Платформу запустять найближчими місяцями.
Як жителі США, ми ходимо в Конгрес, спілкуємося з конгресменами, домовляємось про допомогу і працюємо для того, щоб цієї допомоги було якомога більше. Я знаю, що відбувається на фронті, я їжджу на фронт, буваю в різних регіонах. Ми дізнаємось, чим можна допомогти українським солдатам. Дуби Шевченка висадили на Черкащині. Жолуді для майбутньої екоакції зібрали ще 4 роки тому. Донорами стали 3 дуби Тараса Шевченка на території національного заповідника на його батьківщині на Черкащині. Їх вирощували в теплицях і чекали відповідний вік для пересадки. Частину висадили в Алеї Єдності, решту підготували та передають в інші області. Більше розповість Яна Лимаренко. Глибоко вкопують коріння дубків та ретельно трамбують. На Черкащині висаджують Алею Єднання. 25 саджанців за кількістю областей України та Криму. Спочатку треба викопати яму, потім посадити дерево, потім закопати, а потім полити водою. 6-річний Сашко вперше саджає дерево. Йому допомагає вся родина. Вони з Бахмуту. Живуть у Будищі на Черкащині вже майже рік. Нині у них важлива місія – посадити дерево на честь Донеччини. Роблять це з думками про рідний Бахмут. Бахмут – це наша родина. Ми всі друг друга знали. У нас був садочок, школа, бабуся, дідусь, наше житло. Це все наше життя. І ось, скажи, будемо садити заради нашого життя, щоб нас, наш Бахмут всі запам'ятали. Висадження алеї – це частина відновленої ще довоєнної екологічної акції «Шевченко єднає Україну». Жолуді для майбутньої екоакції зібрали 4 роки тому із 3 дубів-патріархів. Найстарішому з них більше 1000 років. Так школярі збирали жолуді у спеціальні кошики та дерев'яні ящики, щоб плоди не зіпсувалися під час перевезення та зберігання. Тисячолітні дуби ще добре родять і дають якісний матеріал для висіву та пророщування. За переказами, ці дуби бачили ще Тараса Шевченка. Вони ростуть у маєтку пана Енгельгарда. Як пан узяв козачком до себе Тараса Григоровича Шевченка, то в цьому дубові він свої перві малюнки, які почав малювати і ховав від пана за те, кажуть, бо він любив малювати вночі, щоб ніхто не бачив і нікого це не зваблювало, то він ховав ці перві малюнки. Це по розказах старожилів всього в оцьому дубові. Там було дупло в дубові і цей зараз де бетоном накидано. Дуби вже дуже старі, але їхнє життя науковці намагаються продовжити. Це дупло доглядало раніше і Національна академія наук приїжджала сюди, скажімо, представники. Ви бачите, що даний дуб стягнутий такими металевими шинами. І також десь в 60-х роках після блискавки були встановлені оці опори. Трошки пізніше навіть встановлювались додаткові опори. І зараз, буквально кілька років назад, був виконаний дашок для того, щоб менше потрапляла волога. А ще їхню історію подовжать і коренасті нащадки. Вже готову партію саджанців жолудів готуються роздати по всій Україні. Ми маємо тут 10 ящиків, в кожному ящику знаходиться по 100 саджанців, і наша мета в кожну область передати пропорційно дані дуби. Будуть передані місто Київ, Харків, Запоріжжя, Херсон, всі обласні центри. Будуть висаджені саме в тих місцях, де нас славний Тарас перебував. Це там, де і встановлені пам'ятники, і там, де, можливо, парки названі на його честь. Тобто ми з великим задоволенням будемо розумітися, що єднання завжди перемагає. Тож Україна єдина. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал.